Пані Ольга з Лиману, що на Донеччині, вже майже півроку проживає в Ужгороді. На жаль, її будинок було знищено окупантами. І у мене, і у двох дочерей жилья не осталось совершенно. І ми, скоріше всього, будемо тут залишатися. Взагалі, 90% міста уничтожено. Я свій язик не знаю, мені стидно. Ми всі українці. Розпочала життя по-новому, адже розуміє, що повертатись їй просто нікуди. Вже другий місяць відвідує мовні курси української, бо ж рідної мови фактично не знає. Вивчити Солов'їну – одне із завдань, яке поставила перед собою, власне, як і пані Неллі з Харківщини. Дуже хочеться розмовляти українською мовою. Ну, у нас там суржик і російська. Ми вчилися на російській і кругом. Після війни я сказала, я буду розмовляти тільки українською мовою. Не хочу я на російській, не хочу. Зараз без мови. Ми стільки натерпілися, що просто не хочеться цього вже чути. Щосереди жінки приходять у обласну бібліотеку на заняття. Тут вчать нові слова. Аргумент. Краще українською сказати доказ, підстава або обґрунтування. Часто в нашій мові дуже багато, скажімо так, таких слів, котрі іноземно похожі, а є українські відповідники теж дуже гарні. А ще багато читають українською. Бібліотекарка Надія Яблонська вчителює, підбирає для охочих навчатись теми. Безкоштовні уроки у обласній бібліотеці проводять вже майже півроку. Ініціатива була, скажімо так, наших колег бібліотечних, моїх, верніше, колег. Вони просили мене, щоб я організувала ці клуби, щоб проводила навчання. Я щоразу готую якийсь текст, щоб вони читали. І тоді їм легше сприймати мову на різні теми. Готували, наприклад, про Ужгород, про Ужгородський замок, про Скансен, про найдавніші вулички Ужгорода. Вони це читають. Потім є слова, які ми вивчаємо, щоб замінити суржик. Щосереди клас заповнений. Переважно приходять на навчання переселенці. У багатьох результат уже добре помітний. Харків'янка пані Елеонора каже, вже майже 3 місяці спілкуватись намагається виключно українською. Мені до вподоби на 100%. Такі мовні курси діють по всій Україні у межах загальноукраїнської компанії, спрямованої на створення можливостей для всіх охочих вивчати українську мову. На Закарпатті діє 32 локації для безкоштовного вивчення української мови. Більшість локацій знаходяться у закладах освіти і культури.